Хвала Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Ми підбиваємо певні такі підсумки проміжного етапу нашого сьогоднішнього існування. Чи було в цьому році життя? Чи ми тільки існували? Рік війни за нами, повномасштабний. Було життя у цьому році? Яким воно було? Ну, я думаю, що передусім було життя. І досить бурхливе це життя наше за цей останній рік було в зв'язку з цією війною, бо ця війна повністю перевернула все, не тільки межі нашої країни, яка була 24-го заатакована повномасштабно, бо вона вже 9 років є атакована зі сторони Російської Федерації, але також і це міцно відбилося на нашому житті такому духовному. Повністю поміняло життя це нас всіх, не тільки тих, які були змушені переміститися чи всередині країни, чи виїхали поза її межі. І це життя, воно набрало якби зовсім нового вигляду, тобто нових цінностей. І ми всі усвідомили собі, що за час цієї війни ці цінності, якими ми жили чи пробували жити, вони перестали для нас існувати чи перестали бути важливими, але появились ці нові справжні цінності, які нам дійсно Бог вкладає від моменту нашого хрещення, які проявляються власне в таких моментах небезпеки, коли є загроза, коли немає захисту, коли ти залишаєшся сам на сам зі страхом, з втомою, приходить така навіть відчай чи безнадія. Але ти в цьому всьому, в цій темряві відчуваєш таку міцну опору в Господі. Ти відчуваєш, що Бог навіть в таких важких хвилинах діє і показує, як велика Його потужність і як велика Його дія може бути, якщо дійсно Йому довіряти. Так що я думаю, що цей рік був дійсно такою весною, якщо йдеться про такі зміни мислення, зміни пріоритетів і повністю багато чого змінилося і надалі міняється в позитивному напрямку. Ви спілкуєтеся з людьми, бо ваше душпастерське служіння, воно теж не стоїть на паузі, попри всі гуманітарні потреби, які ви забезпечуєте. Що люди кажуть? Що для них за цей рік стало таким найбільш будуючим моментом? Вони відчули якось, що вони наблизилися до Бога? Є якісь такі конкретні свідчення того? Якщо дивитися на звичайних людей, таких людей, яких безпосередньо ця війна найбільше дотикає, які дійсно жертвують своїм життям в повному значенні цього слова, тобто з яких родин є загиблі, є зараз поранені, є на лінії фронту, на цьому нульовому пункті, де дійсно є небезпечно, то можна сказати, що ці люди дуже змінилися, тобто вони насправді більше моляться, мають глибшу таку свідомість свого християнського переживання. І те, що найбільше вплинуло на людей, які змушені були втікати з своїх домів, своїх міст чи тих заатакованих, збомбардованих поселень, то вони відчули цю доброту, якої не сподівалися від наших сусідів, чи від поляків, чи від інших країн, бо від поляків ми найбільше і досвідчили цієї доброти. Але навіть тут, всередині країни, вони відчули, що хтось на них чекає, хтось хоче їм допомогти, хтось їх хоче нагодувати, хтось їм дає дах над головою. І думаю, що для багатьох людей це було несподіване. Багато людей каже, я не знаю, чи я би зміг так вчинити, коли би до мене прийшли під двері і просили би про прийняття чи про допомогу. Однак ця переміна не доторкнула всіх. На жаль, є група людей, які є в якомусь сенсі при владі, є якимись такими управителями держави на тих всіх рівнях, і вони бачать, що не витягують з цього жодних висновків. Тобто надалі можна побачити цей такий старий радянський спосіб мислення, надалі можна побачити, що є певні стереотипи, які ними керують, є такі трошечки якби навіть смутні факти, що мало згадується Господа Бога, що наша країна є християнська. Сьогодні говориться про всі допомоги, які йдуть, яких є дуже багато, і за це слава Богу.
Але ми рідко почуємо, що церква в цьому бере участь і що це є дійсно прояв Божої любові, ця допомога. Бо без цієї допомоги ми б не впоралися з агресією ворога, який є на нашій землі. А вона є дуже велика і вона дуже міцно підтримує і звичайних людей, і військових, і навіть тих самих політиків, які про Бога забули. За рік, який минув, для вас особисто, який був момент такий найскладніший, переломний, коли вам справді було важко і ви не знали, чи зранку ви готові встати і робити те саме, що робили вчора? Тобто найбільш такий драстичний момент – це коли бачиш ці всі людські тіла чи тіла дітей вбитих десь там чи під завалами, яких рятують. Наприклад, останній цей такий для мене був дуже такий болячий момент бомбардування Дніпра, коли, можна сказати, на хвилини можна було порахувати людське життя, чи встигнуть цю людину витягнути з-під тих завалів. І тоді відчуваєш таку, в певному сенсі, безсилість, що хотілося б допомогти, а невідомо як. Як допомогти, як рятувати. Залишається тільки молитва, чи аж молитва. І це є такі моменти, коли важко собі знайти місце. Хотілося б якимось чином бути поруч з тими, які рятують цих людей, чи розбирають ці завали, чи там пробують витягнути десь там з-під тих бетонних грузів цих дітей, які там годинами чи замерзають і помирають, навіть не стільки від поранень, скільки від холоду і голоду, а нічого не можуть зробити. І це є таке прикре. І за кожним разом, чи тут в Україні, як в нас відбуваються такі події, це дуже... Для мене це особисто дуже боляче. Тобто, і навіть як цей землетрус в Турції, в Сирії, теж це в мені пробуджує дуже таке велике, з однієї сторони, співчуття, але таке теж почуття такої безрадності. Тобто я знаю, що Бог навіть в цьому проявиться. Але сам момент переживання цього болю є дуже складним досвідом. Але крім того всього, є ще щось і добре. Трудно говорити про хороші, позитивні речі, коли в країні, в якій ти живеш, війна. Але є щось таке, як людська солідарність, як християнське милосердя, співчуття. Ми цього досвідчуємо дуже активно протягом цього року від багатьох людей, навіть від наших співгромадян. Для вас що було таким найбільш вражаючим проявом тої Божої любові в інших людях? Для мене було і є до сьогоднішнього дня власне таким даром Божим, що люди наші все ж таки вміють поєднати свої зусилля, є ця солідарність, і вона не є чимось таким короткотривалим. Вже минає рік, і я по сьогоднішній день можу сказати, що є багато людей, які протягом цілого року є такою опорою, і вони це роблять на засадах таких волонтерських, тобто не з огляду на якісь там винагороди, чи якісь там, тільки дійсно з такою братньою допомогою для тих, які потребують. Це має на увазі тих, які нам допомагають перевантажувати, чи це наші працівники всіх наших служб церковних, чи також і працівники факру, де ми маємо цю нашу базу Caritas, чи де не подивимося, є дуже багато при кожній парафії. Є такі малі, невидимі, але дуже активні люди, які не трублять про себе, але роблять і конкретно допомагають. І вони бачать в цьому сенс, що це є їхнє покликання бути знаряддям в руках Божих і чинити добро для тих, які поруч з ними є. І це мене тішить, що такі люди є. І вони надалі є, і вони не є видимими. Треба дійсно постаратися, щоб їх побачити. Але можна побачити великий плід їхньої праці і молитви. І за це я дуже їм вдячний, що не дивлячись на втому, на довготривалий період цієї війни, вони не знеохочуються і не зневірюються. Другим таким аспектом, напевно, для мене є ці чуда, про які я чую все частіше,
від військових, від людей, які пережили безпосередньо зіткнення з цією одержимістю диявольською, яка проявляється через російських тих злочинців, які війшли на нашу землю. І видно дійсно, що Бог проявляє чуда. І це не якось так масово, тільки конкретні особи говорять про те, що Бог їх вивів з такої чи іншої небезпеки. І це все більше. Навіть в мене появилось бажання, щоб ці всі свідоцтва збирати, щоб можна потім було їх якось опублікувати, донести, показати, що в цілі темряві були такі малі, але дуже конкретні промики Божої любові. І це більше і більше тих свідоцтв сьогодні можна почути. І думаю, що прийде час, що треба буде їх позбирати, а може вже треба буде їх збирати. Це є насправді друге. Третє, все частіше чую від звичайних людей таке розпізнання волі Бога в контексті також війни, дивлячись на ці всі смерті дітей, жінок, людей похилого віку, особливо дуже великої кількості наших воїнів, захисників, люди починають дійсно свідомо говорити, що нам треба шанувати життя, починаючи від дітей ненароджених. І думаю, що ми маємо це довести навіть на рівні законодавства, що ми маємо цілком заборонити в нашій країні аборцію. Повністю. Тому що ми собі не можемо дозволити більше на вбивства. Це також пробудило нову цінність життя. Тобто, як раніше, як наслідок Радянського Союзу, ми нехтували цим життям, чи старших людей, чи людей, які там не мають якогось матеріального забезпечення, то бачу, що сьогодні ми дивимося на кожне людське життя, як на дар Божий, і починаємо цінувати. Навіть ці старання лікарів за пораненого воїна, який, можна сказати, який має маленький відсоток на те, щоб пережити, але лікарі стараються. Коли їм вдається з Божою допомогою привернути його до життя, видно, що вони в цьому відчувають велику радість і щастя, що вони змогли цю людину повернути до життя. Ясно, що в цьому є дуже велике діяння Боже. І це помінялось. Не так в нас було. В нас дуже багато було такого нехтування. Пам'ятаю, що як моя мама лежала в лікарні тут, у Львові, то мене це вражало. Така навіть інколи безсердечність працівників медичних закладів, коли людина лежить помираючи, а вони такі байдужі до того страждання людини. Зараз бачу, що це може не зовсім, але дуже змінилось. Дай Боже, щоб це змінилося. І третє, це що є для мене чудом. Ми, може, не на тих рівнях медійних, які сьогодні мають тільки одну якусь таку дуже часто тематику, тільки виключно війни і мілітарну. Шкода, що так. Я вважаю, що треба говорити про всі аспекти нашого життя. Бо люди говорять частіше, наприклад, я їжджу по візитаціях, люди говорять про аспекти духовні. Коли зустрічаєшся з людьми, які повернулися з війни, вони не хочуть чути про ніщо, вони хочуть тільки і виключно чути щось про Бога. Вони хочуть і спраглі доброї новини.